Піднесена атмосфера панувала минулої неділі не лише в обласному центрі, але й у всіх містах і селах нашого краю. Приводом для святкового настрою став День матері, який ось уже 14 років поспіль щороку відзначають в Україні другої неділі травня. На окремих із цих заходів побували наші кореспонденти. Мати, матінка, матуся, скільки ніжності таїться магічне слово, бо називає людину, яка всю свою ніжність, любов і доброту перелила у нас через молитву, пісню, казку. І саме в другу неділю травня ми святкуємо це прекрасне свято. День матері – це міжнародне свято. В Україні офіційно відзначається щорічно, починаючи з 2000 року, у другу неділю травня. Вперше встановлено офіційно Конгресом США 8 травня 1914 року. Після Першої світової війни це свято почали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині, Чехословаччині. День матері – одне з найбільших зворушливих свят, тому що всі ми з дитинства і через все життя до своїх останніх днів несемо у своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї матері, яка все зрозуміє, пробачить, притисне до серця і буде самовіддано любити свою дитину. А що означає це свято для калушан? Це свято кожної своєї матері, своєї найріднішої людини. Для кожної мати це найрідніша людина. Кожен, хто її поважає, любить, святкує це свято. Свято матері означає, що матері – це є все, що може бути найліпше у світі. День матері – це, мені здається, що це свято для всіх мамів, для бабусів, тому що кожна жінка хоче у своєму житті бути мамою. І вона дуже рада, що таке свято є, до неї приходять її діти, внуки, правнуки. Так що свято День матері – гарне українське свято. Всім жінкам бажаю мирного неба над головою, що зараз так актуально, радості, добра, щастя, всього самого найкращого. Материнська любов – це найцінніший скарб для кожної людини, каже жителька міста Калуша пані Леся. І дуже важливо ще за життя встигнути сказати своїй найдорожчій ненці найпрекрасніші слова вдячності та любові, щоб потім не жалкувати. Дуже важливе для мене це слово. У мене вже як 10 років матері немає, і я відчула це на своїй долі сама. Дивлюся, коли бачу матерів і доньок, і, знаєте, з такими очима і сумними, і веселими. Сумні ще мають матері? Так, вони мають, і я тішуся за них, що вони ще можуть сказати теплі слова. І багато би сказала зараз. І хочу сказати тим дітям, які ще мають своїх матерів, шануйте їх, любіть, тому що прийде час, будете потім шкодувати, що не сказали, що обідали, що недооцінили, що недолюбили. День матері – сімейне свято. І це важливий момент у вихованні дітей. Саме діти повинні пізнати, відчути, ким є для них мати, що зробила вона для них і якої пошани заслуговує. Дуже багато означає, тому що я свою маму дуже люблю, поважаю. Мама для мене – це все, це моє, майже так сказати, життя. Хочу побажати всім батькам, щоб вони мали терплячих дітей і щоб вони були терплячими до своїх дітей. Всього їм щастя, здоров'я, всього, що можна побажати на цілому світі. Тож у цей день від усієї душі вітаємо дорогих матусь зі святом. Для вас, любі матусі, найкращі квіти, найщиріші побажання та найніжніші поцілунки. Я дуже люблю свою маму. У фоє Народного дому вихованцями Малої академії народних ремесел та Центру дитячої та юнацької творчості була підготовлена розгорнена виставка кращих робіт під гаслом «Найкращі квіти на землі дарую, матінко, тобі». Вже свою маму привітав сьогодні? Так. А як її вітав? Я її поздоровив з святом і дав квіти. А що побажав? Побажав щастя і добра. Здоров'я, успіхів. І щоб мала багато грошей. Я їй побажав щастя, здоров'я, щоб була найкрасивішою і була завжди щаслива. Ми привітали мамусю, нашу бабусю, побажали насамперед здоров'я, щастя, радості і всього-всього найкращого, що можна тільки в цей день побажати. І всім також матерям, всіх вітаю. З іменем матері у нас асоціюється все добре, щире, людське. Це людина, перед якою ми будемо завжди в боргу, будемо вічно цілувати їхні руки, які підтримували нас у години радості і печалі. Сьогодні для них квіти і найкращі слова вітань. Чорнобривці на
засіяла мати. Це свято величне для нашої душі, яке ми вшановуємо не лише з почуттям обов'язку, а й щирої вдячності за дар життя і виховання. Про це наголошували у своїх вітальних виступах галицькі священнослужителі. Побажати хочу їм плекати ту українську націю, українську молодь, продовжувати той рід, продовжувати ті традиції, виховувати прекрасних молодих українців. Хоча на сьогоднішній день це не є просто, але зобов'язані ми покласти це все-таки на руку, на плечі матерів. Нехай їм Бог дає наснаги, здоров'я, сили. Я хочу всім нашим матерям побажати, в першу чергу, міцного здоров'я на довгі роки. Побажати, щоб в нашій домівці, в нашій Україні, на Прикарпатті панував мир і спокій. Щоб не сталося і не було війни. І щоб наші чоловіки, наші сини дарували матерям найкраще вітання не тільки в цей день, а кожного дня дарували квіти, посмішку і радість. Всім своїм життям і працею, прикладом і вихованням наші мами утверджують у нас кращі риси людяності і добра. Я вино.